Трамп назвав Байдена ідіотом. На думку колишнього президента США, який прагне обійняти посаду знову, саме через це Путін начебто погрожує світу ядеркою, бо нібито відчуває слабкість Байдена. От таку заяву Трамп зробив в ході передвиборчих перегонів у Сполучених Штатах. Послухаємо. Якби у вас був справді здібний президент, як я, то я хочу вам сказати, що ми були б у повній безпеці. Тепер Путін говорить про ядерну зброю. І знаєте чому? Тому що він знає, що президентом США є ідіот, з яким він може впоратися. Ну, до слова, Байден коментував можливість, власне, переговорів із Трампом і заявив, що це буде залежати від його поведінки, скажімо так. Ну, поки що ми бачимо, що колишній господар овального кабінету продовжує вести таку досить ексцентричну риторику і от вдаватися навіть до особистих образ. Я зазначу, що зараз ми спостерігаємо дійсно за передвиборчою кампанією у Сполучених Штатах, і заручником цього процесу опинилася допомога Україні, і тому ми змушені постійно дивитися, скажімо так, за океан і виглядати, чи видніється там на горизонті якийсь компроміс і розв'язання цієї складної дилеми. Так от, можливо, навіть і видніється, тому що напередодні, зокрема, спікер Палати представників Майк Джонсон, який до слова раніше, власне, активно, можна сказати, виступав проти допомоги Україні, тепер він уже заявив, що напрацьовує і буде просувати окремий законопроект про фінансування, власне, української армії, не тільки про фінансову, військову, а також гуманітарну допомогу Україні. Як я вже сказала, він обіцяє, що буде сам просувати цей законопроект в межах Конгресу. Ну і єдине, що в даному випадку пропонують республіканці, зокрема трампісти, все ж таки слідувати тій заяві, яку раніше робив Трамп в контексті допомоги Україні, і давати нам гроші у вигляді все ж таки позик і кредитів. І відповідний документ, як я вже сказала, обіцяють внести на розгляд Конгресу. Ну, треба сказати, що ми поки не бачимо реакції з боку Білого дому, як, власне, там будуть сприймати і як голосуватимуть чи не голосуватимуть, і взагалі як реагуватимуть на це демократи, тому що ми пам'ятаємо, що адміністрація Байдена подавала свій запит, який включає якраз допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню, і так само тема американо-мексиканського кордону там була. Пізніше кордон від'єднали в окремий документ. Республіканці, які самі ж цього вимагали, виступили проти цього і сказали, що це неправильно відділяти, власне, питання фінансування безпеки кордонів. Зрештою, все одно критикували ось цей вже новий документ, який запропонувала адміністрація Байдена. Ну, а тепер пропонують свій законопроект. Побачимо, чи підуть на це у Білому домі, чи підуть фактично на такий шантаж, тому що зрозуміло, що це є предметом і якраз політичної конкуренції в Вашингтоні. Ну і побачимо, чи зрештою Байден погодиться з тим, що можна піти і знову тут на поступки і компроміс перед республіканцями для того, аби все ж таки розблокувати питання фінансування української армії, бо через це вже відчуваються суттєві проблеми на полі бою, про що неодноразово було сказано як з боку української влади, так і всередині Сполучених Штатів, і якщо ми говоримо про представників військово-політичного керівництва Америки. Тому так само от важливим для нас є цей документ, будемо стежити за його подальшою долею. Крім того, додам, що напередодні до Трампа приїжджав інший скандальний політик, уже європейський, зокрема лідер Угорщини Віктор Орбан, і він от розхвалив Трампа після зустрічі і заявляв, що світ став би кращим, якби, власне, Трамп повернувся до влади у Сполучених Штатах. Заява Орбана прозвучала після, власне, зустрічі з колишнім президентом США Дональдом Трампом в Мар-а-Лаго. І я процитую фрагмент. Каже Орбан наступне: «Нам, угорцям, залишається тільки одне – чесно визнати, що світ став би кращим. І для Угорщини було б краще, якби пан президент Дональд Трамп повернувся». Ось так сказав Орбан. Також він повторив свої попередні заяви, що за президентства Трампа
і на Близькому Сході, і в Україні начебто був би мир. Ось така заява прозвучала від Орбана. Треба сказати, що відреагували, власне, уже і в Білому домі якраз на візит Орбана до Трампа. І Джо Байден розкритикував зустріч екс-президента Трампа з угорським прем'єром. Він сказав своїм прихильникам на передвиборчому мітингу з цього приводу наступне, зацитую. Ви знаєте, з ким він, тобто Трамп, зустрічається сьогодні в Мар-а-Лаго? З Орбаном з Угорщини, який чітко заявив, що не вважає, що демократія працює та прагне диктатури. Раніше, як я вже сказала, Орбан підтримав Трампа. Ну, а представники штабу Трампа повідомляли, що сторони обговорювали, тобто Трамп і Орбан, цитую, широкий спектр питань, які стосуються і Угорщини, і Сполучених Штатів, включаючи першорядну важливість міцних і безпечних кордонів для захисту суверенітету кожної країни, заявили, власне, представники передвиборчого штабу Трампа. Тож, отак от в Білому домі реагують на от ті прояви, які відбуваються в ході передвиборчої гонки з боку одного із серйозних, скажімо так, претендентів на перемогу Дональда Трампа. Ну, а тим часом в Європі теж розуміють, що дійсно зростає вірогідність на фоні успіхів Трампа в передвиборчій кампанії, що той може повернутися у Білий дім, і там закликають готуватися до виходу США з НАТО після повернення Трампа. Принаймні, про таке пише британське видання The Telegraph. Дипломати країн-членів НАТО вважають, що Європі потрібно бути готовою до виходу Сполучених Штатів з Альянсу в разі, якщо Дональд Трамп повернеться. Перспектива повернення Трампа до влади після виборів США викликає занепокоєння в Європі щодо продовження американської підтримки України і, власне, міцності самого Альянсу. Як ідеться в публікації The Telegraph, дипломати в країнах НАТО вважають, що столицям європейським потрібно бути готовими і підготувати зрозуміло план, так само переглянути свій поточний оборонний потенціал. Як сказав один європейський дипломат The Telegraph, враховуючи скандальні заяви Трампа, зокрема про відмову допомагати союзникам у випадку нападу РФ, є серйозне занепокоєння. Ніхто не знає, що він, тобто Трамп, збирається робити далі, сказав дипломат, додавши, що країни НАТО повинні розробити сценарій для послаблення залежності Європи від Сполучених Штатів. Дипломат з іншої країни НАТО заявив, що таким країнам, як Британія, слід ще більше керувати європейською безпекою, оскільки можливий вихід США з НАТО створить величезну прогалину. Ну а третій дипломат, з яким поспілкувалися британські журналісти, побачив позитив в побоюванні виходу США з НАТО. На його думку, така невизначеність змусить європейські країни більше думати про власне оборонне планування, наскільки воно адекватне або неадекватне, ну і витрачати на це більше грошей і, власне, більше вкладатися у свою ж оборону.